26 травня колишній працівник Служби безпеки України впустив до приміщення аеропорту терористів. Тоді ж над литовищем замайорів прапор так званої ДНР. Наступного дня розпочалась активна фаза антитерористичної операції, в ході якої українським військовим вдалося відвоювати територію аеропорту. Серед оборонців найгарячішої точки в країні – спецпризначенці з Кіровограда, військові з Миколаєва та Дніпропетровської області, а також бійці добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Серед захисників аеропорту є бійці з Хмельниччини. Вони повернулись додому, аби перепочити. Командир 7-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Руслан Чорний на передовій ще з квітня. Вже пізніше опинився у Донецькому аеропорту. Ми несли службу в селищі Піски, яка була під аеропортом. Потім виїхали в Донецький аеропорт. Якщо пам'ятаєте, навіть по ТСН показували, коли УАЗ, як обганяв БМП, от нею ми і добиралися. Попри нестачу необхідної зброї та нелюдські умови перебування, українські бійці не один місяць утримують оборону української залізної фортеці. Є завдання, його любоцінно треба виконати, не зважаючи ні на ворога, ні на погодні умови. Було час, коли було дуже холодно і не було, щоб діти і не могли туди доставити одежу, але задача була поставлена і задача була виконана – втримати Донецький аеропорт. У міфічне перемир'я Руслан не вірить. Каже, це вигідно лише бойовикам. Бойовики все рівно провокують Збройні сили і наших хлопців на те, щоб ми відкрили вогонь, щоб це зафіксувати і нас в цьому вже звинуватити. Дружина подільського кіборга Ольга Черній у всьому підтримує чоловіка. Ти розумієш, що треба допомагати по можливості всім, чим можеш. І, ну, крім того, що я є зараз керівником політичного блоку «Правого сектора», тому це як і обов'язки мої, так і поклик душі. І це дає мені можливість бачити його, якщо я приїжджаю туди там на декілька днів. Таких, як Ольга, на Хмельниччині багато. Днями чергову гуманітарну допомогу подільським бійцям зібрали приватні підприємці одного з торгових центрів Хмельницького. Ми готувалися і збирали якось дуже швидко. Передача ця організувалася. Багато допомогла 18-та школа. Хто знав, хто міг? Наші працівники, з якими працюємо пліч-опліч також, і просто люди, які приходять, то приносять будь-що від себе, щоб передати нашим кіборгам. Допоки є небайдужі люди, котрі допомагають військовим, та допоки є бійці, котрі ладні віддати своє життя за краще майбутнє, українській державності бути.